зайшла отака от цікава вундервафля, напівсаморобна, напівзаводська. Ethicon Endosurgery, Johnson & Johnson Company. Це є тренажер для ендоскопічних операцій. Імітовані отвори в тілі пацієнта, через які вводиться ендоскоп, техніка для роботи. Робочий інструмент, камера, рідина, різні точки введення. Всередині монітор для відображення, стоїть камера і підсвітка. Подарували як гуманітарну допомогу таку стару ерунду нашим, але воно на 110 вольт, будемо переробляти. Перше враження, що воно напівсаморобне, оскільки всередині знаходимо подовжувач американський з звичайним трансформаторним блоком живлення камери. Тут ще не видно змонтований імпульсний блок живлення монітору. Всередині маємо звичайну люмінесцентну лампу, яка підсвічує камеру. Камеру зараз видно не буде, може так покажу. Тобто в закритому боксі, не знаю, що там вам видно, в закритому боксі оперуємо на якомусь макеті і дивимося по екрану. Тобто тут лапароскопічна операція – це операція, яка проводиться в порожнині тіла без повного доступу до неї. Тобто не робляться великі розрізи, немає шрамів. Для лапароскопії достатньо зробити невеличкі отвори, через які вводяться робочі інструменти і камери. Як правило, їх робиться 2 або 3, в залежності від типу і місця операції. Наприклад, дуже популярні операції лапароскопічні на корекцію менісків хрестовидних зв'язок, на внутрішні органи, такі як апендицит і тому подібні. Даний симулятор, даний тренажер дозволяє імітувати замкнутий простір для навчання маніпуляцій інструментами в обмеженому просторі. Фактично в боксі стоїть камера, через яку можна ввести інструменти, ставиться зразок і інтерну необхідно провести якусь маніпуляцію в закритому просторі без зовнішнього огляду за допомогою камери і з обмеженою маніпуляцією через невеличкі надрізи отвори. От вся суть цього пристрою. По суті, собою представляє монітор, камеру, закритий бокс.